Добрий день, дорогі друзі. Одного весіннього вечора каже мені Володя: слухайте, Олег Анатолійович, щось ви дуже погано виглядаєте, ходите якось боком-раком. Не пора вам поїхати кудись відпочити та підлікуватися. Ну, я кажу, взагалі, у нас дуже багато зараз роботи, але якщо ти так вважаєш і ти витримаєш невеличку паузу, то я зроблю так, щоб було, як то кажуть, і долари ціли, і фізичні вправи одночасно, і підлікуватися. Він каже: а як це? Що ви маєте на увазі? Ну ти ж пам'ятаєш нашу минулорічну схему на зйомках риболовлі в United States? Я кажу, тобто ми ж можемо зняти там десь на місці моєго лікування, тільки знімати буде оператор Анастасія Вершиленко, моя жінка, а ти, як людина, яка зараз знаходиться у резерві, будеш вже тут. А я не ваша жінка, ще це теж головне. Ну, а ти ж поки що не можеш залишати кордони України, тому вирішено було так: відправити мене на лікування в іспанську Торрев'єху, а заодно і зняти там декілька фільмів про риболовлю і таке інше, про природу і так далі. Олег Анатолійович, а чому саме Торрев'єха? Ну, дивись, по-перше, Торрев'єха, є в Торрев'єхі одне місце, яке дуже нагадує нашу славнозвісну Арабатську стрілку, яка зараз, на жаль, знаходиться під окупацією орків. Тимчасової окупації. Звісно, що тимчасово, це навіть не обсуждається. Тобто, там, в Торрев'єхі, є таке саме солоне, червоне, точніше рожеве озеро, яке є у нас на Арабатській стрілці, з тими самими лікувальними властивостями. І саме тому, ви ж знаєте, я ж хвора людина похилого віку, ноги в мене дуже хворі, і тому єдине місце і єдина можливість їх бюджетно лікувати – це купатися в такій солоній рапі. Це мені дуже допомагає, 100% допомагає, це вже 20 разів перевірено, і тому я вимушений декілька разів на рік виїжджати ось на такі солоні процедури. А грязі там є? І грязі там, до речі, теж є. Да, а як же ж без грязі? Тобто там є отакий комплекс лікувальний, приїжджають сюди, до речі, люди, такі ж, як я, пенсіонери зі всієї Європи, на саме лікування от такого, як його називають, опорно-рухательного апарату. Ну, що таке Торрев'єха, треба розуміти. Там дуже велика українська діаспора. Ця діаспора там існує досить давно, ще й до повномасштабного вторгнення. Там було дуже багато наших людей з України, яких зараз там тільки побільшало. Це і жінки, і чоловіки, які там по якимось причинам виїхали. Не всі з них, до речі, ухилянти. Є люди, які хворі, є люди, які багатосімейні, з багатьма дітьми, ну і так далі, і так далі. Тому в Торрев'єхі почуваюся себе, ну, практично як в Україні. Я не шуткую, я серйозно. Що скрізь іде наша мова, можна її слухати будь-де. В магазинах, в ресторанах, просто на набережні. Ну і навіть, виявилось, і на рибалки теж. До речі, ми туди поїхали по запрошенню мого товариша, якого я ще знав, до речі, з рибалок на Дністрі, тільки не з Хмельницької, а з Чернівецької сторони, Ігоря. Ігор, от ми з ним довго спілкувалися, він каже: ну приїдь, принаймні хоч приликуєшся. Я говорю, а риболовля? Ну, щось спробуємо організувати. Ну, приїхали, ви бачите, що тут у нас зараз за погода, а ви попадаєте практично в літо. 25 градусів тепла, 22 градуси море. Ну, там практично ще курортний сезон хоч іде вже і донизу, але ще продовжується. Я кажу, ну, ти ж розумієш, що лікування лікуванням, а риболовля риболовлею. Ну, кажу, в мене тут є один капітан, дуже такий відповідальний, цікавий, досвідчений, такий олдскульний, такого приблизно віку, як і ви. Поїхали з ним, поспілкуємось. Я його вже попередив, що приїжджає наш український, хотів сказати зірка, але ж зіркової хвороби у нас хворіє будь-хто, тільки не я.
А чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Я тобі кажу, як є. Да? Він запрошує, каже, поспілкуйтеся. Приїжджаю я, зустрічаю мене такий справжній капітан. От капітан, да? Те, що мені потрібно. Капітан Володимир. Капітан Володимир, да. Проживає в Теревєхі вже з початку 90-х років. Він же більше іспаномовний. Родичі в нього, до речі, у Вінниці. Розмова про риболовлю, знаєте, з чого почалася? З його питання. Псяшку будеш? Наша людина. Це ж от підхід. Розмова починається саме з того, що потрібно. Ну добре, заходимо в його, так би мовити, офіс. Він каже, добре, все добре, зустрічаємо в 7 годин ранку в барі. Я кажу, слухай, ми ж на риболовлю їдемо, нам їхати в море на яхті, ти за кермом, він каже, то правильний бар. Бар називається «Упеска». До речі, песка – це по-іспанському переводиться риба, а риболов – пескадор. Це дуже мені сподобалося названня пескадор. Ну, практично чувствуєшся матадором, тереадором, пескадором. Да? Тобто, до речі, у них ще оці надор, це і футбольор, як-то у них теж надор там закінчується. Ну, саме, що я запам'ятав, перше, до речі, я не іспаномовна людина, я вивчив тільки ола, грація і пескадор, але цього виявилося досить достатньо, бо я ж кажу, що українська мова в іспанській – це вже практично друга національна стала. 7 годин ранку. До речі, моєму оператору, а по совміститству жінки, це дуже не сподобалось. Я кажу, що це? Ви знову починаєте з трактанта? Я кажу, ні. Ранок починається з кави. І це я вгадав. До речі, Володимир мені по секрету сказав, що у цьому барі «Песка», да, дуже смачна кава. І виявилося, що таки так, а жінка моя, вона дуже такий великий пошанувач кавових напоїв, оці всякі різноманітних, да. Вона от знає всю цю кавову тему, досить досконально. Я, до речі, так. А от вона навіть коли вибирається готель, вона там завжди спрашує, там кава зернова є, а там яка машина, а яка це робуста, арабіка. Я кажу, слухай, ну, ти забагато від мене хочеш. Сама, якщо тобі потрібно, визнавай. Тут було просто в захваті. Навіть я випив невеличку чашечку кави. Виявилося, що в цьому барі можна не тільки випити каву або трактант, а ще й придбати наживку, придбати снасті. Тобто і грузки, крючки, поплавки, гачки, креветки для риболовлі, креветки для їжі. І тобто практично все, що є у риболовному магазині, тільки можна ще й бар. До речі, от нашим бізнесменам я пропоную саме такий формат. Зробити такий магазин, що там можна було б не тільки купити там цих банальних черв'яків або гачків, да? А ще й попити каву, трактанту, тобто зробити такий риболовний бар. Це, бізнесмени, я вам дарую ідею, яка дуже буде користуватися популярністю. Якщо запросите, я її навіть і прорекламую. Тут може бути ваша реклама. Бар, до речі, знаходиться практично на невеликій відстані від марини, де розташована наша яхта. Тому там раз-два і ми вже на яхті.
Виходимо, відкрите море, таке невеличка така хвиля, така довга, така саме така, при якій нормально не військову морську людину просто починає окачувати. Це те, що ти більше всього чого не любиш. Да? От саме така була хвиля. Виїхали на рейд, як то кажуть, і тут же ж почалась, власне кажучи, безпосередня риболовля. Ну, я вам скажу, що на морі всі формати, вони практично скрізь одні і ті ж самі. Або тролінг, або риболовля у схил на донну снасть. Почали, звісно, з тролінга. Тролінг на морі – це навіть краще, ніж тролінг на річці. По-перше, він скоростний. По-друге, там не потрібно тримати вудку в руках. Там вони ставляться, вудки ставляться спінені в такі стакани, чіпляються воблери, чіпляються такі октопуси, ну щось на кшталт наших бородок. І це все запускається в воду, ти сидиш, в правій руці склянка з кавою, в лівій руці склянка з не кавою. І дивишся на це все. Один воблер іде трошки по глибині, другий практично по поверхні, а посередині от ця стать, що нам в Еміратах показували, да? Яка не стільки ловить, скільки приманює хижака. Тільки я тобі одразу скажу, що риболовля в Середземному морі – це тобі не в Індійський океан. Тобто махи, да? Вони там, до речі, якось по-іншому називаються, там можуть бути, якщо там ми ловили в середньому були такі під десятку, да? То тут навіть п'ятірка вважається дуже гарним трофеєм, і те не зараз, а трошки пізніше, туди вже після Нового року. Часу у нас було небагато, і риболовля була досить недалеко від берега, там десь, може, кілометрів до 10 в морі. Далі ми навряд чи виходили, це приблизно. Але все сталося досить швидко, і перший малий середземноморський тунець причепився вже буквально хвилин, мабуть, через 10 тролінгів. Київські рибалки, вони такі. Вони можуть хоч так, хоч і так. Так, Володимир, ми десь тут вже підходимо. Я вам скажу, що тягнути навіть такого невеликого тунця – це просто одне задоволення. Отакий там тунець, на вигляд, на прикид, йому десь кілограмчика 2, не більше, да? Але чинить опір він шалений, практично, як наша 7-8 кілограмова щука. Добре, що снасті всі на морі такі дебели, все таке досить міцне, витривало, товсті жилки, гарні такі трійники.
білого кольору, ці з нержавіючим покриттям, бо це ж море, там же ж все ж сіль. От. І навіть такий невеличкий тунець, досить так, чи не тьопер, так його навіть цікаво так тягнути, отримуєш задоволення. Тим більше, що ти розумієш, що ти нарешті їш рибу, яка їстівна. Бо ці всі лящі, щуки, судаки, вони мені вже так в печонках сидять, я їх практично вже не їм. Ну і, як то кажуть, процес пішов. Досить швидко клюнув і другий тунець. Слухай, там нормальний крокодил. Гарна риба. Ось тут. Так, ось вона. Де тут човна. О! Ну якраз! А те, що потрібно. От так от. У самий останній момент. Воно вже почали виматувати снасті, щоб становитися на якір. І саме в цей час Володимир почав витягувати, і ось вона отак от у попихах і піймалася. І, до речі, це буде самі такий він дуже живий і дуже такий руянистий, як то кажуть. О, це так вони такі всі. Вже в мене трошки досвіду. І, до речі, це і самий великий, так? Да? У нас тут, як завжди, все. Це така морська риба, вона дуже така кровава. О! Ось така. Ну, це навіть інстаграмний буде. Скільки такий важить? Я думаю, приблизно десь кілограма 3,5 кіло. Не менше. Нехай мене простять свій поганий гамір. О! І там пройшло буквально ще півгодини, клюнув і третій. До речі, таких тунців можна брати, або їх потрібно випускати. О, тобто це дозволений розмір. Ось так. Маленький тунець набагато краще, ніж великий таракан. А от, друзі, о, слухай, я таких бачив в магазині вчора, в супермаркеті. Десь 50 євро такий коштував.
Розумієте, на цій яхті є все, що необхідно для риболовлі. І наживки, і блешні. І саме головне, у капітана Володимира є чудовий бар. І якщо святкувати кожного пойманого тунця, то, як то кажуть, на аеродром ми вже не попадаємо. Тобто, я кажу, якщо так далі піде, то ми ж відповідальні люди, у нас іде зйомка, а ви тут весь час тільки за тунців, за море, за те. Я кажу, хлопці, давайте зупинитись, давайте будемо хоч щось цікаве знімати, а вже потім будемо там святкувати на березі. Ну добре, тоді поїхали рибалити у схил на Донну. Тут у нас ловиться і морський вокунь, і морський карась, і ще якась там морська зараза, на кшталт султана Ібрагіма, це як його називали у Еміратах, а це звичайна барабулька. От. Або барабуляк, або там іншу таку невеличку рибу, там всякі хамони там і так далі. Я, власне кажучи, іспанські ці назви не запам'ятав, тому що саме таких риб я ловив і в Туреччині, і в Чорногорії, і в Хорватії, і в Еміратах. Це все на етажі невеличка така морська донна риба, яка є практично скрізь у всіх цих південних морях. Це на прикормку. Я так розумію, що ловити ми сьогодні будемо на креветку. А що ще? На креветку. Тільки креветку. Только креветку. Ага, онли. Так, невеличкі гачки. Слухай, так, ти шариш. Я, по-перше, до речі, перший раз в житті бачу, щоб на морі давали от такі снасті. Ну це точно не Арабські Емірати і навіть не Єгипет. Практично, я одразу подивився, це щось таке на кшталт військово-морський ультралайт. Не інакше. Так, ну далі мені зрозуміло. Ну, вперед. Так, тільки що мені не подобається, що він заставив мене зробити, дуже таке воно все довго зробив. Після всіх моїх страждань у Єгипті, в Арабських Еміратах, і навіть у Чорногорії, тут нарешті ми потрапили на нормального рибака, на нормального рибацюгу, який, як то кажуть, просто, я навіть не знаю, я таке задоволення. В мене, слухайте, в мене на Дніпрі снасть більш така жорстка. Ну, зараз тільки залишається очікувати на клювання. Ми вже з рибою. Глибина 50 метрів. Щоб тільки цей кінець не зламати, мені аж страшно. А ось і наша перша риба, навіть одразу дві. О! І це у нас
Так, щось є. Ну, маленьке щось. Маленьке, ну є. 50 метрів, да, є 50 метрів. О! А це вже інша риба. О, це, Видрия. я так розумію, називається дорадо. Да, семейство. А? Семейство. Да. Знову дорад. От така вона. Ну, це, можна сказати, такий ще лоскір. Морський карась. Ну, рибка така собі. Це не пелагічка, це така притона, можна навіть сказати, рифова. Ну, піймалась та й піймалась, та й тут. Я таких багато ловив, пам'ятаєте. Вони такі і більш великі виростають, і більш маленькі, ну рибка і рибка. Ні, це така ложна тривога. В окунь, глянь, в окунь. О, в окуня піймали. Працював. Дивись, там такий, що так. Або сазан, навіть не знаю, може сон. О, навіть б'є. Чинить опір. Це щось. О, гупає навіть. Що це за крокодил? Це диви, щось інше. Це щось інше. Хоч побачити. Давай, де ж ти там вже? О, пішов шок. Шок. Десь зовсім на підході. О! Це знову наша Ельдорадо. Або військово-морський карась. Цікава, красива рибка. Можна вважати, що це теж щось окуня подібне. Бачите, якийсь йорш є. Ну і буде йорш. Хай йорш. Йоршник йорш. Окунь йорш. Виловивши декілька цих окунців, я згадав, що ми ж взяли з собою самодур. Самодур – це снасть досить така цікава, і багато хто знає. Головне в цій снасті чітко розібратися в тому, хто кого дурить. Самодур – це така донка і щось таке на кшталт бородок, тільки їх багато, там 7 чи 8, називається ця сама снасть ставка. Її закидаєш, і поки вона йде до дна, її хапає якась пелагічна риба. Або оселедці, або скумбрія, або ставрида, і таке інше. Не стільки мені було цікаво ловити цим самодуром, скільки цікаво було поймати або скумбрію, або ставриду, або оселедця. Особливо мені хотілося піймати скумбрію. Чому саме скумбрію? Тому що я дуже полюбляю скумбрію ще з часів служби в армії в 80-х роках того сторіччя. Ти знаєш, я зараз захожу в супермаркет, дивлюсь на цих морожених скумбрій,
І думаю, ну, по-перше, там така ціна, хай Господь милує і спасає. Ну, це таке. От. Одну рибину я там ще на свою скудну зарплатню купити можу собі. Але я ось думаю, в мене там стоїть морозильник вдома. Там є і лящі, і щуки, і судаки, і сами, і все, що завгодно. Ну, яка нафіг скумбрія? І знаєш, і в мене от, думаю, от я з'їм всю річкову рибу, а потім обов'язково куплю скумбрію. Ну, от це в мене такі думки, і так я цю скумбрію, якщо там раз на рік все ж таки якось зберусь силою і куплю в магазині, то, ну, не більше. Доводиться їсти судаків, окунів там і тощо. І тому була от в мене така ціль піймати скумбрію. І я її таки піймав. І скумбрію, і оселедців, і ставриду. О, такі, оце, Настя, те, що ти просила. Іди сюди. О, так, розповідай, що це у нас таке. Это у нас испанская алача, наша селедка. Ага, А это скумбрия. а це скумбрія. Навіть вони різні, я навіть не помітив. Ага, давайте дивитися, в чому різниця. Ага. Оцей оселедець, він дуже схожий на тарпона маленького. Ну, а це, звичайно, скумбрія. Навіть, бачите, поведінка. Це така тунцева більш риба. От, вони так всі дергаються. Це нормально. Одну я взяв з дна, а іншу десь по дорозі сіла. Тобто самодур працює. Самодур це все ж таки цікаво. Ну, такий оселедець, то це скумбрія. Так, добре. Ми бачимо далі. О, це красава. Это парго. А? Это парго. Парго. Клас. Це те, що ти чекав, так? Да? Нет. А это це ще, другое, це ще там еще не. есть, да. Так. А якщо йому ще пальця в рот поставити? Откусит нахер. Ты видел, Откусит? какие зубы? Слухай, а може ти і прав? Може туди Они в два ряда и все в коренные. цьому пальці туди і корінні, да. І що кусається здорово. Конечно. Бо там одного разу я баракуді вставив так трохи. Ні, це гарний гаундер. Це амберджек. Це ми тільки зібралися знову переходити на трол, на тролінг. Жадібний тролінгує. Вирішили там запакувати ще декілька мішків цих тунців. Але Володя каже, тут я вичікую на одну таку велику рибу, ми вже думали, що це вона і є. І оце ж ми трошечки вже дочекались такого екземпляра більш-менш цікавого. Я не знаю, як він на смак буде, але на вигляд дуже гарна рибка така. Навіть інстаграмна. Зробимо інстаграм? Зробимо. Кажуть, пальці туди йому тикати в рот не можна. Що ж можна? Ну, якось придумаємо. З'явилися у нас, як то кажуть, риби на що завгодно. І тунці, це їх готують по особливому рецепту, і пелагічна риба, яке там можна її досить гарно приготувати на грилі, і оці морські окунці, з яких можна зробити юшку. Рибалка підходила вже до кінця, і почалися пошуки, де і що з цією рибою можна зробити. Ну, хто її буде готувати. Звісно, що це могла зробити і Анастасія, але вона не горіла бажанням цього робити. Каже, відпочинок, давайте щось, хлопці, щось думати. Тут капітан дав, як то кажуть, наводку на один ресторан, який називається ресторан Ла Перла, і знаходиться він на Плая де Лос Локас. Плая, до речі, це пляж. Тобто на набережній в районі Лос Локас є такий ресторан Ла Перла. Керує цим рестораном дуже досвідчений ресторатор
вірмен, який довгий час працював в Україні у містечку Коблєво, Миколаївської області, це курорт. І, на жаль, зараз там він свою діяльність вести не може і вимушений був переїхати зі своєю кухнею ось сюди, в Торев'єху. Тобто цей ресторан, який був в Коблєво, переїхав в Торев'єху. Ну, звісно, він хоч і вірмен, але дуже класно розуміє українську, тому швидко з ним і домовилися. Давай ми приготуй нам рибу, а ми ввечері прийдемо, якраз у Олега Анатолійовича день народження, якраз і заодно і відсвяткуємо. Йому дуже ця ідея сподобалася, він, до речі, виявляється, ніколи не думав, що ось в Торев'єхі наш телеканал досить популярний і досить його багато дивляться. Він каже, так я ж вас знаю, було досить гарно, і ми залишили практично йому всю рибу, а самі поїхали додому вечеряти, щоб ввечері вже приїхати. Ввечері нас ждали просто кулінарні шедеври. По-перше, перше саме велике враження, от саме юшка. Юшка, звичайна юшка з морської оцих от морських окунців. Юшка була просто якась казкова. Я ж кажу, що я не особливий любитель риби і юшок, да, але це було просто щось видатне. Тунці були як тунці. Ну, смачні тунці, але я скажу чесно, що тунець – це не моя риба. Але мої гості набросили цих тунців, там вони досить багато їх, просто з них полетіли пір'я, і навіть пляшка вина ще не була допита, а тунці все ще були вже знищені моїми гостями. Залишилася оця смажена рибка, ці морські карасі, і особливо мої оці пелагічні сельодки, скумбрії, ці ставриди. Ну, ці були просто смажені на грилі, і це було просто якесь неземне задоволення. Це все було здобано оливковою олією і, власне кажучи, було багато оливок. Оливки в Іспанії – це культова страва. Коротше, ось так відсвяткували мій день народження. Він получився такий досить незвичайний. Я навіть і не пам'ятаю, щоб стільки багато рибних страв завдяки цьому ресторану «Ла Перла» було взагалі на мій день народження. Тобто, це був особливий кінець риболовлі, який, от, ну, я так думаю, що запам'ятається. Тобто, якщо ви колись попадете в Торев'єху, а я так думаю, що рано чи пізно туди багато хто попаде, рекомендую звернутися в цю ресторацію, не пожалкуєте. Ну, потім ще були спроби ловити з берега, в прісному водойомі, ну, але це вже буде інша історія і інший фільм. Наприкінці хочу побажати вам щастя, радості, поздоровити з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати всім нам миру, злагоди, щастя і здоров'я. До побачення.